Ще в 60-х роках минулого століття людство познайомилося з інтернетом. Проте з кожним роком вчені працювали над тим, щоб користування всесвітньою павутиною ставало зручнішим та цікавішим. Так молодий англійський програміст Тім Бернерс-Лі почав працювати над системою управління інформацією, текст якої може містити посилання на інші джерела інформації, на які читач може легко перейти безпосередньо із тексту даної статті. Він створив програму для такого переходу, яку назвав World Wide Web – www, всесвітня павутина. І саме сьогодні всесвітній павутині виповнилося 30 років. Я часто користуюся інтернетом. Це приблизно, мабуть, теж 3-4 години на день. І я спілкуюся там зі своїми друзями або дивлюся фільми, серіали. Ми розпитали наших краян про переваги існування інтернету. Спілкування на відстані – це перше. І друге – це допомога у виконанні домашньої роботи та інших справ. Ну, плюси однозначно – це спілкування, можливість спілкуватися з будь-якої точки світу і, в принципі, інформацію дізнаватися. Дивитися фільми, серіали, новини. Для мене це як площадка для розвитку, для черпання інформації, в першу чергу, достовірної інформації. Такі технічні питання, тобто там знайти щось, от, наприклад, було потрібно знайти рейс, там, не знаю, літака з Будапешта в Італію. Більше в такому технічному плані, не так, що там якісь розлічення чи що, а чисто, як кажуть, щось знайти, там вулицю якусь, десь фірму якусь знайти. Та все ж не можна не поговорити і про мінуси цього винаходу. Є багато неправильної інформації, є доступ для дітей, для інформації, яку не можна їм дізнаватися. Затягує раз, особисто для себе зріння падає, замічаю, якщо не сиджу в комп'ютері там буквально пару днів, зовсім по-інакшому дивлюся, ну, як кажуть, візуально очима на той світ. Мінус забирає час. Забирає час, але треба розумно підходити до того, і все буде нормально. Ну і наостанок питання. Яким було б ваше життя без інтернету? Я б не дуже, мабуть, сумувала, тому що його не було б, мабуть, у всіх людей. І ми б змогли спілкуватися в житті. Краще було б в якому розумінні, що було б, можливо, більше живого такого спілкування, як зараз ми з вами говоримо. Але гірше, ще раз, в такому технічному плані, як я пам'ятаю раніше, коли ще не було так от тих всіх 3G, 4G, наладжено, що здесь знайти. Ну, дуже тяжко було, тобто якщо ти знав там, де воно, що, то да, знав. А так, наприклад, другій людині неможливо було знати якусь таку інформацію, а вже завдяки інтернету ввів пошук. 5 хвилин і ти вже маєш все, що тобі потрібно. Тож тут кожен може зробити власні висновки щодо того, наскільки важливу роль відіграє інтернет у житті кожного з нас. Та головне, не забувайте, що час – єдина річ, яку не повернеш. Тому проводьте його з користю.